Обмін досвідом з європейськими колегами. В Івано-Франківську відбулась міжнародна конференція щодо документування і розслідування воєнних злочинів, у якій взяли участь 37 спікерів з України та Польщі. На конференції побували і наші кореспонденти, і вже готові розказати про все в деталях. Від початку широкомасштабного вторгнення рашистів викладачі та студенти навчально-наукового юридичного інституту фіксують воєнні злочини країни-терориста. Тож така конференція необхідна для покращення роботи та здобуття нових знань у цій сфері, кажуть викладачі. Надзвичайно актуальна проблематика, бо бачите, події останнього тижня показують, що світ повільно, але крок за кроком йде до того, що міжнародний трибунал буде створений і військові злочинці будуть покарані. А для того, щоб вони були покарані, потрібен фактаж. І тому ми якраз в контексті цього проводимо такі заходи. Десь сьогодні ми спробуємо розглянути основні проблеми, з якими ми зіткнулися, і можливі шляхи їх вирішення. Розказати про багатовіковий терор Росії проти України – одна з ключових тем на конференції. Ми повинні відійти від колоніальних концептів, від колоніальної термінології. По-перше, тобто це, що стосується вчорашнього дня і вчорашнього висвітлення нашої історії, а в сьогоднішньому висвітленні історії, зокрема у висвітленні цієї війни, ми повинні наперед, поки ворожа московська наука або інші союзні її науки не напрацювали якісь свої концепти, наративи, не закинули їх світову науку, і щоб вони не мали нашого антинаціонального, тобто супротивного до нас значення. Треба самим аналізувати цю війну, треба давати її характеристику, треба вживати відповідну термінологію. Мета заходу – дізнатись усі нюанси фіксації та документування воєнних злочинів, а також шляхи притягнення до відповідальності усіх винуватців, кажуть організатори. Фактично, такого масштабу злочинів, аналогій ми не можемо, немає з часів Другої світової війни, і весь світ застанутий несподіванкою. І як довго ми будемо притягувати, складно сказати, які механізми будуть відпрацьовані для притягнення, теж до кінця не розуміло, але я впевнений, що цього разу Росія розплатиться за всі злочини, які вона вчинила. Спочатку повномасштабної війни в Україні вже зафіксували понад 48 тисяч воєнних злочинів, і ця цифра зростає щодня, додають посадовці.